Привіт усім громадянам нашої прекрасної, коханої України. Знаєте, спіймав себе на думці, що для щастя потрібно всього 4 слова. Вони можуть бути при цьому абсолютно різними. Коханий, ти станеш татом, або ти вдруге станеш татом, або наші полонені повертаються додому, або лікарям виплачено усі надбавки, або на Донбасі немає втрат. І виявилось, що у 2020-му щастя може приносити і таке незвичне поєднання 4 слів. РНК з будника не виявлено. А простою мовою це означає, що мій тест на COVID-19 негативний. Я всім дякую за підтримку. І я щасливий повернутися до роботи у звичному режимі. Щасливий побачити дружину та дітей не через екран телефону, нарешті їх обійняти та поцілувати. Щасливий доєднатися до команди українців, які перемогли COVID. І щасливий разом з нашою великою командою понад 40 мільйонів громадян продовжити будувати нову Україну. Ну і поки теленовини мовчать про хороше, бо впадуть рейтинги і продовжують продавати вам жахіття, зраду та ненависть, я продовжую розповідати про нашу роботу та перемоги України. Без посередників, без маніпуляцій, але з антитілами. Проти ковіду та проти брехні. Поїхали. Минулого тижня я доручив уряду розробити заходи для економічної підтримки людей та бізнесу. В суботу та неділю, коли у всіх був карантин вихідного дня, у нас був брейнсторм вихідного дня. Був пошук інструментів, складні розрахунки, аналіз ефективності та впливу на бюджет і, звичайно, багато-багато кави. В результаті найближчим часом у парламент буде подано законопроекти, які передбачатимуть наступне. Перше. Одноразова матеріальна допомога тим, чия сфера діяльності потрапляє під заборону через посилення карантину. Якщо ви ФОП і змушені закрити, наприклад, свою кав'ярню, як приклад, або найманий працівник і вас звільняють, бо кав'ярня, де ви працювали, на жаль, закривається, ви зможете отримати допомогу в розмірі 8 тисяч гривень. Як саме? 3 прості кроки. Зайти в додаток «Дія», ввести короткі дані і номер банківської картки. Далі. Перевірка даних і максимум через декілька днів 8 тисяч гривень приходять вам на картку. За розрахунками, більше 1 мільйону громадян України зможуть отримати допомогу за цією програмою, а її загальний обсяг складе майже 10 мільярдів гривень. Друге. Одноразова матеріальна допомога суб'єктам господарювання задля збереження робочих місць. Якщо ви власник кав'ярні, наприклад, кав'ярні, і ви не закрилися, але через карантин скоротили час роботи, нікого не звільнили, проте деяких працівників відправили у вимушену відпустку, тоді для виплат таким працівникам ви зможете отримати допомогу. Це буде сума пропорційна часу так званого простою у розмірі до 8 тисяч гривень на одного працівника. Третє. Компенсація витрат за сплату єдиного соціального внеску. Це майже 1,5 мільярда гривень для майже 120 тисяч юридичних осіб. І знову поясню на простому прикладі власника кав'ярні. Якщо через посилення карантину ваша діяльність забороняється, ви отримуєте компенсацію за сплату ЄСВ за своїх найманих працівників. Наприклад, невелика кав'ярня, де працює 5 людей, отримує компенсацію близько 80 тисяч гривень. Звісно, всі ці програми будуть доступними не лише кав'ярням, а всім, хто постраждав від карантинних обмежень. Далі. Погашення податкового боргу. Майже 4 мільйонам громадян
що мають податковий борг до 3060 гривень, цей борг буде анульовано. І п'яте – це податкові канікули. При посиленні обмежувальних заходів 200 тисяч фізичних осіб-підприємців першої групи будуть звільнені від сплати всіх податків та зборів, включаючи ЄСВ. Окрім цього, ми відновлюємо програми, що успішно працювали під час карантину навесні. Це матеріальна допомога ФОПам, які мають дітей до 10 років. Це компенсація по частковому безробіттю. Це кредитні канікули для бізнесу в рамках програми 5-7-9. До речі, за нею малий та середній бізнес вже отримали більше 13 мільярдів гривень. Важливо, що програма 5-7-9 продовжиться і розширить свої можливості в цьому та наступному році. Ви знаєте, ми дуже сподіваємось на підтримку Верховною Радою усіх вище зазначених кроків, важливих. Також додам, після цих кроків ми ставимо не крапку, а кому. І щодня наша команда продовжує шукати нові форми для максимальної та всебічної підтримки людей і підтримки бізнесу. Теплої ванни немає, рожевих окулярів немає, іншого варіанту, аніж все подолати, також немає. Далі. Ні на мить не зупиняється і наша протидія розповсюдженню COVID-19. Міністерство охорони здоров'я провело розмову з представниками COVAX. Це ініціатива щодо глобального доступу країн до вакцини проти коронавірусу. Було визначено поетапний план постачання майбутньої вакцини в Україну. Перший етап – 1 мільйон 200 тисяч доз. А загалом Україна розраховує отримати понад 8 мільйонів доз майбутньої вакцини. Звичайно, пріоритет щеплення отримують наші медичні працівники, наші військові, наші вчителі, особи з групи ризику, тобто люди старше 60 років. Також ми збільшуємо кількість щоденних тестувань, зокрема безкоштовних тестів через мобільні бригади. Працюємо, щоб в кожній області забезпечити достатню кількість ліжок та кисню, а також посилюємо контроль за дотриманням карантинних заходів. Загалом робимо все, аби словосполучення «новий антирекорд» зникло з нашого вжитку та заголовків засобів масової інформації. І наостанок. Після запровадження карантину вихідного дня я натрапив у соцмережах на декілька дуже гарних ініціатив. Це дописи, в яких люди розповідають про свої улюблені кафешки та ресторани. Закликають на вихідних замовити там доставку і таким чином підтримати ресторанний бізнес. На мою особисту думку, крім урядових програм з підтримки – це також дуже класна річ. І вона мала б стати всеукраїнським флешмобом, такою підтримкою. Але, на жаль, загубилась під лавиною дебатів про ефективність карантину та мемів про великий державний герб. Давайте це виправимо. Розкажіть, будь ласка, у соцмережах про місця, де вам завжди смачно і де можна замовити доставку, підтримавши їх таким чином. І сьогодні, і на вихідних. І давайте підтримувати один одного не лише у форматі держава та громадяни, але й просто як звичайні люди. Бажаю всім вам міцного здоров'я, бережіть себе, своїх ближніх та нашу Україну. Носіть, будь ласка, маску, дезінфікуйте, будь ласка, руки та свою стрічку новин. Тримайте дистанцію від вірусів та від фейків. Усім бажаю 36,6. Щиро, ваш Володимир Зеленський.